Доброго вечора усім, хто зараз з нами. Ви дивитесь Вісті ТТБ. Спочатку коротко про головне. Із добровольців, які пройшли вишкіл, але не увійшли до складу батальйону «Азов», сформують новий батальйон «Азов-Січ». В області готуються до всеукраїнської прощі єднання, яка відбудеться 19-20 липня у Зарваниці. У Тернополі збірна територіальної оборони області зіграла у міні-футбол із командою священиків. Сьогодні на Тернопільщину привезли тіло Олега Гулька, бійця 24-го батальйону територіальної оборони «Айдар», жителя Заліщиків, який після вчора загинув у зоні антитерористичної операції. Пана Хиду відправили сьогодні у Теребовлі, Чорткові, селі Товсте Заліщицького району, а також у районному будинку культури в Заліщиках. Завтра солдата похоронять. Зазначимо, в області триває дводенна жалоба за загиблим. З добровольців, які пройшли вишкіл, але не увійшли до складу батальйону «Азов», сформують новий батальйон «Азов-Січ». Ініціатор створення нового добровольчого військового формування – письменник Борис Гуменюк, який родом з Тернопільщини. Митець пішов служити в батальйон «Азов» наприкінці червня. У Фейсбуці на його сторінці можна прочитати його новели «Враження про війну». У зв'язку з тим, що батальйон «Азов» сформовано, а десятки й сотні чоловіків, які проходили вишкіл і сподівалися потрапити саме в цей батальйон, уже не зможуть цього зробити, було прийнято рішення щодо формування нового добровольчого батальйону, каже Борис Гуменюк. Зараз він на телефонному зв'язку. Бажаючих воювати, бажаючих захищати свою вітчизну значно більше, ніж міг вмістити батальйон. А батальйон – це 300 бійців. От я бачив на власні очі, як приїхали з Києва там от остання група, яка під Києвом на полігонах прийшла вишкіл, 20 хлопців, і їм сказали, ви знаєте, ми батальйон сформовано, місця немає, їдьте назад і якось там в Києві і щось там вирішуйте. Тобто дорослі чоловіки, тобто там були вже і люди, яким під 50, і були юнаки, яким 18, там вони плакали, в декого було майже істерика. Кажуть, якщо вони не візьмете нас в батальйон, не дасте нам зброю, ми нападемо на ворожий блокпост там з коктейлями молотова і з кухонними ножами, відберемо у них зброю і підемо партизанити. Тобто ми хочемо захищати свою батьківщину, і ми будемо її захищати на власний розсуд і в будь-який можливий для нас спосіб. От і вже тоді я зрозумів, все, тих людей треба якимось чином об'єднувати, тобто, власне кажучи, потрібно створювати новий підрозділ. Потім у нас було перемир'я, була невеличка ротація, я швиденько, власне кажучи, я в батальйоні на власному авто, я швиденько мотнувся в Київ з Маріуполя, мені пообіцяли статус і в Збройних силах України, власне кажучи, в міністерстві, пообіцяли статус в Національній гвардії. От, ми не стали чекати того, що поки нам дадуть статус, тобто поки нам дадуть папірець, а потім під цей папірець ми будемо створювати. Тобто ми вирішили діяти одночасно, поки, скажімо так, одні наші представники батальйону ходять по кабінетах і збирають дозволи. От ми оголосили набір добровольців, і сьогодні по факту у нас вже є від 150 до 200 бійців, які зголосилися, які, власне кажучи, хочуть стати добровольцями батальйону «Азов-Січ». І Борис Гуменюк каже, що батальйон «Азов-Січ» буде сформовано до кінця цього тижня. Потім тренування і максимум за 3 тижні батальйон буде на передовій. 13 бронежилетів 4-го рівня захисту передала батальйону територіальної оборони області Тернопільсько-Зборівська архієпархія Української греко-католицької церкви. Бронежилети німецького виробництва закупили на суму понад 60 тисяч гривень, які надійшли від вірних Української греко-католицької церкви до фонду цільової допомоги військовим, який створений при Тернопільсько-Зборівській архієпархії, повідомляє сайт Тернопільсько-Зборівської архієпархії Української греко-католицької церкви. Президент
Президент України Петро Порошенко з робочою поїздкою побував у Слов'янську. Ознайомився з тим, як звільнене від бойовиків місто повертається до мирного життя. Глава держави поспілкувався з місцевим населенням і запевнив, що влада зробить усе для швидкого відновлення Слов'янська. Вручив нагороди учасникам антитерористичної операції. Також Петро Порошенко заявив, що готовий до переговорів щодо подальшої долі Донбасу з усіма, хто реально представляє населення регіону та може вести політичний діалог, повідомляє сайт президента України. Їх надто мало, аби про них піклуватися. Так виглядала політика колишнього уряду щодо людей із рідкісними захворюваннями. Як наслідок – недофінансування, відсутність реєстру і підтримка лише до 18 років. Тепер у Міністерстві охорони здоров'я обіцяють, зроблять усе, аби доступ до ліків був якомога простішим, а кошти на лікування значно більшими. Орфанні хворі, тобто люди, що мають рідкісні недуги. За європейським регламентом, це один медичний діагноз на 1000 випадків. Колишній уряд про таких дбав мало. Виправдовувалися, зазвичай, браком коштів. Тож підтримку отримували лише діти. У нас дві пацієнтки з хворобою Гоше, яких зняли з лікування після 18 років. Ці дівчата реально помирають. Тому що держава не мала до моменту отримання закону забезпечення цих дітей після 18. І коли дитина, вже не дитина, вже людина, яка входить в доросле життя, повноцінне, така, як ми з вами, вона нічим не відрізняється, вона перестає отримувати лікування, вона день за днем помирає. І виникає питання, навіщо держава витрачала гроші? Нині влада переконує, відтепер орфанним хворим буде комфортніше. Принаймні, матимуть найнеобхідніше на законодавчому рівні. Як-то пожиттєве забезпечення і ліки з Європи та США у семиденний термін. МОЗ перестає бути переднім краєм оборони державних фінансів в поганому сенсі слова. Це стратегічний поворот, який, коли він зроблений, він виглядає абсолютно природнім, абсолютно закономірним, але в той же час з цим не так часто доводилося раніше стикатися. Відтак, у МОЗ планують створити офіційний перелік орфанних хвороб і громадян України, що на них страждають, і значно збільшити фінансування, яке зараз становить менше 40% від реальних потреб. Хоча визнають, сподіваються і на допомогу благодійників. Якщо взяти світову практику, чи інші країни 100% забезпечують із свого бюджету хворих на орфанні захворювання, так це виглядає не зовсім так. Немає такої держави, яка 100% абсолютно бере на себе цю відповідальність. Додатково, окрім держави, беруть ще ряд інших благодійних фондів, громадських організацій, громадських фондів, а також там страхових компаній і виробників тих ліків, які застосовуються при орфанних захворюваннях. За підрахунками відомства, повне забезпечення усіх орфанних хворих України обійшлося б казні у 500 мільйонів гривень. Це лише за визнаними державою 7 діагнозами. Новий офіційний перелік міститиме 23 пункти. Тож фінансування може сягти і кількох мільярдів. Хоча міністр охорони здоров'я просить не ловити його на слові. Каже, в пропозиції до бюджету внесе повний обсяг коштів. Далі вирішувати парламенту. Цього року всеукраїнська проща у Зарваниці проходитиме з 18 по 20 липня. Це проща єднання. Очікують понад 100 тисяч віруючих з різних куточків України. Як готуються до відпусту і в яких заходах візьмуть участь прочани? Валентина Павлишин. Проща розпочнеться 18 липня великою пішою ходою від архікатедрального собору у Тернополі. Зголосилися організовані групи віруючих з Одещини, Донеччини, Вінниччини і Київщини. Будуть працювати наші волонтери, представники громадських організацій, це буде понад 200 чоловік в місцях, де будуть надавати необхідну допомогу для людей, які будуть пішки йти в Зарваницю, щоб вони мали можливість десь медичної допомоги, води, харчування. Організована робота всіх необхідних служб і підрозділи Міністерства надзвичайних ситуацій, підрозділи правління Міністерства внутрішніх справ. Всі будуть проводити роботу в посиленому режимі, будуть забезпечувати заходи безпеки, враховуючи суспільно-політичну ситуацію, яка існує. Очікуємо, власне, про те, що я вже говорив, на велику кількість людей, тому наше завдання максимально якісно допомогти в організації
всеукраїнської прощі. Прощани проживатимуть у Струсові. Там розгорнуть військові намети і польову кухню. Основні заходи відбудуться 19 і 20 липня у Зарваниці. Зустріч молоді з блаженнішим Святославом, яка відбудеться в четвер, 16:00 коло парафіальної церкви. А після того розпочнеться урочиста академія, присвячена пам'яті блаженного Василя Величковського. Після того відбудеться вечором, це традиційно божественні відправи, вечірня в 19 годині, в 20:00 архієрейська свята літургія. Традиційний похід зі свічками відбудеться від парафіальної церкви до чудотворного місця, де після молебня цього року відбудеться панахида пам'яті Небесній Сотні і всім загиблим на сході України. Цілу ніч в Зарваниці, оскільки буде велика кількість прочан, цілу ніч буде тривати цілодобові нічні чування у всіх храмах Зарваниці. На співачому полі у Зарваниці відбудеться духовно-патріотична програма для молоді. Під час служби в неділю о 9 ранку блаженнішого свяченомученика єпископа Василя Всеволода Величковського проголосять покровителем пенітенціарного душпастерства. Цього року виповнюється 25 років виходу Української греко-католицької церкви з підпілля. З цієї нагоди відзначать духовенство і віруючих. Мирян дуже є багато, то там тільки зачитають, їх нагородять місцеві єпископи, але тільки єпископів і священиків, які були в підпіллі, вони нагороджені медалями, спеціально виготовлені медалі. А вірних то буде список і ми будеться пізніше нагороджуватися. Ті, хто не зможуть бути на прощі, можуть відчути атмосферу, яка пануватиме у святині. Події транслюватимуть онлайн в інтернеті. Тернопільщина стала пілотною областю, яка приймає волонтерів з усієї України. У 12 районних центрах регіону вже майже тиждень працюють студенти Київського гуманітарного інституту. Частину своїх канікул юнаки та дівчата вирішили потратити на добрі справи. Що за цей час вдалося зробити у Кременці? У сюжеті Руслани Стасишин. Вони працюють не за гроші і не для піару. Вони працюють, маючи на це свої причини, які дуже часто цінніші за гроші. 144 волонтери з різних куточків нашої держави нині у Збаражі, Кременці, Заліщиках. По 12 чоловік у 12 командах. Юнаки та дівчата проводять соціальні акції, започатковують молодіжні та дитячі програми. За цей час ми вже провели благодійний концерт. Допомагали для двох хлопчиків, які важко хворі. Ми проводимо зараз, вже три зустрічі провели, молодіжні зустрічі «Адреналін», де ми обговорюємо актуальні теми для молоді, актуальні проблеми, як їх можна вирішувати. І також соціальну роботу – це прибирання міста, прибирання клумб, облагородження території. У Кременці роботу і побут їм організувала місцева влада. Проживають і харчуються у Кременецькому педагогічному інституті. Жителі районного центру по-різному ставляться до такої ініціативи. Проте допомагати не поспішають. На жаль, підприємці є дещо байдужими, тому що з кожного підприємства, з кожної будівлі могла вийти хоча б одна людина. Це була б суттєва допомога. Можливо, це підняло наш, скажімо, такий патріотичний більш настрій до праці, якщо всім зібратися і можна зробити якусь хорошу справу, спільне діло. Будемо залучати їх. Можливо, і туристи стали б частіше заїжджати до Кременця. З туристами так, проблема. Проблема є із забезпеченням санвузлів по місту, із самою інфраструктурою, ну, і сміттям. Яка кількість туристів, якщо офіційно взяти за минулий рік, це коли береться плата на нашу замкову гору, це приблизно в межах 30 тисяч туристів. Що ж змушує молодих людей витрачати вільний час, енергію та сили на допомогу іншим? Любов до Бога і любов до людей – це нас мотивує робити добрі справи. І, в принципі, це основний мотивуючий чинник, чому от ми залишили свої доми і ось на 12 днів присвятили цей час, щоб допомогти людям. Я вважаю, що чим більше таких людей, які об'єднуються для доброї справи, цим Україна буде краще відживати, а можливо ставати патріотами, будуть люди, молодь. Країна здоров'я – дитяча програма, яку також організували волонтери, і яка зібрала дітей з усіх околиць. Адже пізнавальна екскурсія про користь води, величезні мильні бульбашки і цікаві атракціони не залишали байдужими навіть батьків. Волонтерський проект має свої плани – наступний рік провести у Донецькій та Луганській областях. Адже вони там, де потрібна допомога.
У рамках відзначення Дня родини в обласній універсальній науковій бібліотеці відбувся захід «Ти в цьому світі не одна». У ньому взяли участь представники обласного центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді та науковці. Далі у сюжеті. Учасники заходу обговорили питання збереження традицій української родини, роль та місце сучасної сім'ї в умовах глобалізації суспільних відносин. День сім'ї відзначається в Україні з 2012 року 8 липня. Символічно, що саме в цей день православні християни вшановують святих Петра і Февронію, покровителів сім'ї та шлюбу. Сьогодні вся політика нашої держави, політика соціальних служб направлена на те, щоб це родинне коло, сімейне коло підтримати, щоб зберегти ту традиційну сім'ю, коли діти виростають разом з татом, з мамою, коли вони мають можливість спілкуватися з бабусею, з дідусем, коли для них важливо, коли ще є братики і сестрички, коли можна поїхати до когось там в село чи в гості, і що це родина. Для дітей родина – це своєрідне середовище, в якому у дитини складаються умови його психічного, фізичного, інтелектуального та емоційного розвитку. Для дорослого вона є джерелом реалізації цілого ряду потреб. Коли стоїть питання, від чого залежить благоденство родини, то воно залежить від того, як батьки будуть виховувати дитину, тобто, як вони безумовно будуть її сприймати. Я люблю тебе за те, що ти моя дитина, що я тебе народила, як вони будуть її схвалювати, як вони будуть їй говорити ласкаві слова, тобто серцем любити, наскільки будуть приділяти їй увагу. Якщо сім'я сильна, то і родина сильна, і відповідно і держава сильна, бо держава складається з кожної сім'ї. Тому вихованням, чому в просвіті ми займаємося вихованням, зокрема от наш театр «Дивосвіт», він виховує дуже гарно дітей так, щоб вони мали прихильність один до одного, любов одне до одного, бо на любові тримається весь світ. Людина, яка знає оперативну роботу, принциповий керівник і хороший аналітик. Так представив начальник управління МВС України в області Василь Облещук особовому складу Борщівського райвідділу міліції нового керівника Володимира Горб'яка. Далі у сюжеті сектору зв'язків з громадськістю у МВС України в області. Згідно наказу управління МВС України в Тернопільській області, тимчасово виконуючим обов'язки начальника Борщівського райвідділу внутрішніх справ призначений підполковник міліції Володимир Горб'як. Начальник обласного управління внутрішніх справ полковник міліції Василь Облещук представив особовому складу райвідділу нового керівника. Я знаю його моральні якості, людські якості, я знаю його і професійні якості, що він спроможний буде очолити цей колектив, він знайде спільну мову з колективом, а тим більше з громадськістю і з владою органів місцевого самоврядування. На представленні також були присутні голова Борщівської райдержадміністрації Ярослав Галяс, міський голова Іван Башняк, голова районного суду Павло Чир, прокурор району Михайло Носовський, представники громадських районних організацій та голова громадської ради при управлінні МВС України в Тернопільській області Юрій Моргун. Присутні привітали нового очільника райвідділу та побажали успіхів на посаді. Людину поговорити – це людина, яка має в першу чергу дотримуватися закону і ходить в присягу. Це повинні пам'ятати і ви. Ви, як і всі ми, є громадянами цієї держави. Тому велике прохання до вас це завжди пам'ятати і ніколи не втрачати свою особисту людську гідність. І друге, завжди пам'ятати про те, що на ваших плечах є погони, і ви повинні берегти свою всю офіцерську честь. Ви представляєте сьогодні по Конституції України. І не більше ті межі, які ви повинні робити, ви повинні виконувати. Володимир Горб'як подякував керівництву обласної міліції, громадськості району за підтримку та довіру. Хочу подякувати за довіру. Фактично ваша присутність є якраз цією, як ви кажете, авансовою довірою. Я думаю, що вона, на мою думку, я прикладу максимум зусиль, що вона росла. На завершення про спорт. Чемпіонат світу з футболу, який зараз триває, надихає на спортивні перемоги не лише професійних футболістів. У Тернополі відбувся матч із міні-футболу між збірною батальйону територіальної оборони області і священниками Тернопільської єпархії Української православної церкви Київського патріархату. Чим завершилося протистояння? Далі у сюжеті. Ідея таких змагань прийшла спонтанно, розповідає отець В'ячеслав, старший військовий капелан області, а заодно
і капітан команди представників духовенства. Попри зайнятість, військові одразу підтримали пропозицію. Те, що ми зіграли цей матч, це ніби нова струя в жили, і хлопці відчули дійсно, що вони не поодинокі, з ними багато дуже людей, ті, котрі їх підтримують. Матч складався із двох таймів, тривалістю по 20 хвилин кожен. У кожній із команд було по 6 гравців. Завершилися змагання із рахунком 3-0 на користь військових. Священики мали змогу взяти реванш у серії після матчевих пенальті. Однак 11-метрові влучніше пробили військові. Незважаючи на результат, задоволеними залишилися гравці обох команд. Переможцям вручили пам'ятний трофей і м'ячі. Матч відбувся, і він був дуже, так би мовити, драматичний, але насичений. Але саме найголовніше, що він дійсно дав великий поштовх всім. Тому що священикам це дуже сподобалось, священики в майбутньому хочуть далі грати. Я думаю, що і греко-католицька громада теж, священики теж відгукнуться. Я думаю, що це вже буде не просто збірна, а буде кожна рота, і це буде такий великий, хороший турнір. Такі матчі планують зробити традиційними. Ідею підтримали і в обласній федерації футболу. Вони не лише сприяють розвитку спорту, а й підтримують бойовий дух військових і просто дарують позитивні емоції. Бійці дійсно не підведуть нас, я впевнений, що вони хороші в фізичному стані, вони зможуть захистити свою країну. На цьому у мене все. Бажаю вам мирного і сонячного неба. Побачимось.